Державний бюджет – цікава штука. Цілий рік в ньому не вистачає грошей, але в останній тиждень тижня року трапляється диво. Гроші в ньому з'являються, і їх необхідно витратити. На що йдуть наші податки в передноворічний тиждень – дивимось разом. До нового року менше тижня. А це означає, що армія чиновників зводить річні бюджети. Бо ж поки українці сплачують податки, народні слуги зобов'язані освоювати шалені кошти у повному об'ємі. Секретні матеріали представляють рейтинг витрат, на що спускають наші гроші в останні тижні року. Розпочнемо з Міністерства охорони здоров'я, яке оновило свій автопарк. Тут придбали Toyota Camry Premium 2021 року випуску за 1 100 000 гривень. Судячи з технічних характеристик, дана машина в найдорожчій комплектації. Не пошкодували собі на нові колеса й в Березівській міськраді Одеської області та оформили собі Toyota RAV4 гібрид ціною в 1 175 000. Оновлять колеса і в Київській міськадміністрації. Підлеглі Віталія Кличка витратили 4 мільйони гривень на 3 Toyota Camry і 1 Toyota Highlander. В Івано-Франківській області для потреб Городенківської міської ради не пошкодували бюджетних грошей на новенький iPhone. Смартфон серії 11 обійшовся платникам податків 23 тисячі гривень. І який це новий рік без ялинки? Київська міська прокуратура шокувала повідомленням про початок розслідування щодо ймовірного розкрадання 5 мільйонів гривень при встановленні новорічної ялинки на центральному залізничному вокзалі. За збігом обставин встановлювати ялинку там розпочали саме після заяви про можливе крадівництво. Водночас відзначимо, згідно наявних у нашому розпорядженні документів, ялинка для Київського вокзалу обійшлася не в 5 мільйонів, а в 830 тисяч гривень із встановленням та демонтажем. Тим часом в уряді купують нові крісла у залу засідань. Тут замовили 8 нових сидінь, обшитих шкірою класу люкс. І не забули під кінець року про народних депутатів. Верховна Рада на 50 тисяч гривень накупила посуду. Тут і келихи для вина, для шампанського і рюмки для лікеру. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.